У Конотопі заслуженому лікарю України вручили підозру за статтею вимагання та одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. За словами прокуратури, чоловік вимагав у учасника операції об'єднаних сил 140 тисяч гривень за встановлення інвалідності. Прокуратура та поліція вже готують клопотання про обрання йому запобіжного заходу та відсторонення його від посади. Також під час обшуку в нього було вилучено в робочому кабінеті та за місцем проживання більше 1 мільйона гривень готівки. На це вилучене майно також готується клопотання про накладання арешту. Щодо запобіжного заходу, ми будемо наполягати на цілодобовому домашньому арешті, оскільки підозрюваний доволі похилого віку, також у нього вдома знаходиться дружина, яка прикута до ліжку, яка потребує його допомоги. У прокуратурі ім'я чоловіка не розголошують, як і його місце роботи. Нагадаю, вчора у Конотопі співробітники СБУ та поліції затримали голову кваліфікаційної комісії на отриманні 56 тисяч гривень. Це частина суми, яку він, за словами прокуратури, вимагав від військовослужбовця.